Howdy. Que tu veux aqui? Кто? Кто у нас самый главный дома? Кто? Кто у нас самый главный дом? Кто? Сейчас. Покажи. Кто самый главный дом у нас? Кто? Бери грай. Бери включи собі цикни і грай. І співай. Иди сюда, Мартьян. Мартьян. Ходи сюда. Ходи. Ходи, будемо фотографуватися. Марік. Ходи сюда. Подивись, що тато має. Чуємо музику. Ходи, будеш співати, грати. Ходи сюди. Ходи сюди співати. Ходи. А ходи сюди, бо то не видно звідси. Ходи сюди. Давай, співай. Давай гарно співай. Гарно співай. І танцюй. Гарно. Вважай, бо в стіл зайдеш. Скільки тобі рочки, Мартьян? Скільки? Який ти великий хлоп? Мартьян? Який ти великий хлопець? Наша тобі та жирафа полона. Бери співай гарно. Гарно, все. Давай ще співай. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Вона бута поломана вона. Співай. Давай копай м'ячик, тату. М'ячик бери копай. М'ячик, лопай, м'ячик.
Не там. Мать, вон мяч. Вон. Іди приїдь на великій машині своїй. Іди на машині приїдь. Іди приїдь. Ні. Та машинки їдуть великі, та? А ти на своїй приїзд. Океан. А де твоя велика машина, Маркіян? Та. Та? Там та хуба, а твоя там. Де? Де приїдь на своїй машині, тій великій? Де? Маркіян, поспівай трошки. Гарно. Гарно. Не. Не співай гарно. Пітяни репер штани. Бери машину велику. На машину. Бери на машину, сідай, їдь сюди. На машинці. Там, які. Бери, сідай, їдь. Сюди. Так, так, але ти сідай, не тяни, сідай їй. Бери машинку сюди. Бери велику машину, тяни сюди. Так, давай. Сідай на неї, сідай. Сідай. Сідай сам. Так, так, так. Сідай, сідай, сідай. Гарно, давай. О, так, їдь, їдь тепер до Юрчика. Ян, де тебе колесо є? Колесо. Там є колесика, так. А руль? Де руль? Там, так. Повертайся сюди. Повертайся до нас. Їдь до нас. Їдь до нас, Маркіян. Повертайся. Розвертай машинку. Їдь сюди. Марічок, їдь сюди. Давай сюди їдь. Скоренько. Та не до Юрчика, їдь сюди. Я. Їдь сюди. І що, як будеш повертатися тепер тут? Як будеш повертатися?
Я тобі завжди тільки з лівий. Робінзон Круз. Повертайся. Повертайся. Так? Такий аферізм, Олексій. Давай, повертайся. Чого злазиш? Повертайся і до мами. Так. Скоренько до мами. Їдь. Та не сплізай. Що? А я каже курочка. Я каже курочка. Киян. Хто там є на дворі? Подивись, хто там є. Дивися, песик там бігає. Бачиш? Бачиш песика? А як песик каже? А курочка? Маркіян? Ні, курочка, як каже. Ні, курочка. Ні, так Сонька робить. Я курочка, як каже. А пташка як гамає? Так гамає пташка. А що несе пташка? Сало. І що? Яя. Який це великий хлопець? Отакий величезний, так? Mm. А скільки ти маєш рочків? Маркіян. Маркіян, скільки ти маєш рочків? Три. Покажи. Покажи скільки. Давай будем мячик копать. Руйте мне ножкой копай. Так. Бубу, ще раз копай. Бубу. Так. Ставай там біля вікна. Біля вікна ставай. Там копай, там. Копай до тата. До тата. Ну, бери, тепер піде, підніме. Став. І ноги копай, сильно. Бу-бу! Ще раз копай. Бу-бу! Копай все. Що ліва копа? Бу-бу! А ти не можна. Все, давай, папа. Папа.